Отже, Олександре, розкажіть, будь ласка, ви 9 місяців провели в окупації в Мелітополі. Чи вдавалося вам там правити службу? Так, звичайно, я правив службу в Мелітополі щоденно. Так само я їздив по будніх днях по тих парафіях, де я служив. Це ще 3 парафії. Тобто всього я мав 4 парафії. І ну, все було регулярно. Звичайно, що перший тиждень війни ми були десь збилися з графіком, це поїздки по селах. Але потім далі вже переборов свій страх і ну, їздив по селах через блокпости, це все. Так. По селах, які навколо Мелітополя, які також в окупації? Так, звичайно. Власне, як готувалися, оскільки зрозуміли, що вже почалася повномасштабна війна, почалася окупація, як налаштовувалися? Ну, налаштовувалися. Звичайно, що хотілося, щоб все скоріше закінчилося. Так, і, можливо, ми перші місяці цим жили, що от скоро. Десь, може, як говорив Арестович, 2-3 неділі. Ну, але поступово, особливо я почав думати про те, що щоб не жити якимись очікуваннями скорого звільнення, але зосереджуватися на поточному служінні. Тобто виконувати свої обов'язки, якісно служити, спілкуватися з людьми і відповідати на всі виклики того часу. Так, це була і гуманітарна допомога, це тони, десятки тонн гуманітарної допомоги, це різні розмови, це треба було і транспортом допомогти там пенсіонерів десь підвести, перевести, в лікарню відвести. Ну, тобто це була, звичайно, і душпастерська робота, але і гуманітарна. Приймали людей, які, наприклад, десь там поряд відбувалися бойові дії, і до нас люди йшли жити в наш парафіяльний дім. Так само в нас ще часто жили люди, які мали пізніше виїжджати. Наприклад, вони з сіл приїжджали в місто і чекали свою чергу, коли мають виїхати. І ну, дехто жив 3 тижні. Тобто у нас жило там найменше, це вже перед моєю депортацією, жило 10 нас. Ну, а найбільше за понад 30. Я вже, тобто я не рахував. Я точно ніколи не знав, скільки нас там людей живе. А як люди реагували? Йшли до вас як до отця, чи просто йшли, бо шукали прихисток? Абсолютно по-різному. Хтось йшов, тому що не мав що їсти, хтось йшов, бо не мав ліків. На початках перший місяць взагалі в аптеках ліків не було. Аптеки були зачинені. І елементарні ліки для пенсіонерів, там від тиску чи ще щось. Хтось один прийшов, потім пішов, розказав іншим, ще хтось прийшов, іншим розказав. І священник, який зі мною служив в місті Мелітополь, він перший день 24 лютого виїхав із Запоріжжя, поки це було можливо, до вересня місяця, як то був перший такий сильний обстріл і по мирній колоні. До того часу нам постійно передавали ліки в різний спосіб, але ці всі водії, які їхали сюди, чи людей перевозили, чи поверталися назад сюди, там, з різних причин, волонтери. Цей священник, отець Владислав, він постійно передавав ліки. Це так само, хтось приходив так, дійсно, що не мав де проночувати, голову де прихилити. Хтось приходив, тому що конкретно прямо тепер не мав що їсти. Ми щоденно годували так само 30 бездомних, там 30, там плюс-мінус 5 завжди коливалася ця цифра. Ну так. А що там зараз з вашим храмом, знаєте? Все зачинено, територія зачинена, храм зачинений, будинки зачинені. Діяльність нашої церкви, греко-католицької церкви, зокрема, але взагалі католицької церкви, тобто і римо-католицької, греко-католицької церкви, діяльність на окупованих територіях заборонена. Тому ну, мене примусово депортували. Тиждень переді мною депортували отця Петра Криніцького, теж священник, який там служив в місті. І через тиждень, але вже дозволили виїхати своїм ходом ще одному священнику, третьому, який теж там був поруч. Так. Заборонена діяльність католицької церкви від перших днів окупації? Тобто окупанти, як тільки зайшли на територію, одразу почалися утиски? Ні. Тобто саме рішення про заборону діяльності католицької церкви, тобто і греко-католицької, і римо-католицької церкви, це... Я думаю, що це вже воно почало зріти після псевдореферендуму і... Можливо, це друга половина листопада було прийнято рішення, коли вивезли отця Петра, а потім мене. А з самого початку, взагалі, ну, вони потихеньку утверджувалися у владі, вони відразу таких кроків не робили.
Перший раз до нас прийшли, мабуть, в червні, на початку червня. У нас тоді жило десь до 20 чоловік, всіх вони взяли відбитки пальців. Мене допитували. Таких приходів було 6, ну а на сьомий раз вже, ну, в принципі, 7. На сьомий раз теж вже був і допит, і це все, але вже на сьомий раз мене вивезли. Ну і мене попередили, коли вони прийшли, вони сказали, ми вас вивозимо, ну але ще був допит. Так. Чи влаштовували обшуки, можливо, у вас? Так, ну останній раз. Сьомий раз? Крайній раз, так. Вони коли прийшли, вони, ясно, що вони шкереберть повністю, все перевернули, абсолютно все. Ну, шукали зброю, шукали якусь документацію, шукали, там, не знати, що ще. Що їм сподобалось, вони собі взяли. Так само у нас був парафіяльний бус, вони буса собі теж його забрали, віджали в нас. І, ну, наробили великий переполох. Там люди якісь, десь якраз приходили до нас люди чи за ліками, чи за продуктами, і просили. То ясно, що вони зразу людей там брали, відбитки пальців, мабуть, не брали, але переписували їхні дані, то люди були перелякані, тому що це з автоматами маски шоу, вони, ну, їх повен двір був. Були там якісь експерти, я так зрозумів, які дивилися літературу, шукали щось там таке різне. Ну, такий був театр. Чому театр? Тому що так чи інакше в них вже був наказ мене вивезти, але вони так само на відео знімали, тобто їм треба було якісь, мабуть, або відеозвіти, або, можливо, вони свої новини там ставили. Я ще не чув, щоб хтось говорив, що там про мене сказали в російських новинах. Самому цікаво, що я там натворив, ну, їхню версію, так, за що мене вигнали. Але точно знімали на відео, так само там читали переді мною на камеру мій вирок, за що мене виганяють, так, і потім вже мене вивезли. А, власне, який вирок, на їхню думку? За що? Вони якось пояснили, чому ви маєте все покинути, і от вони вас мають вивезти? Ну, так, в них був вирок, там було написано, що, прочитав, коли вони читали, там було написано, що я розпалюю між конфесійну ворожнечу, між релігійну ворожнечу, між расову ворожнечу, що я перешкоджаю діяльності соціальним службам, їхнім, так? Ну, там, і так само я соціально взагалі небезпечна людина, там, і всяке таке. Ну, так, і це офіційно називається, цей процес, як видворення. От мене офіційно видворили. Написали, примусили. З української території. Так, так. Ну, вони кажуть, що це територія РФ. Вони примусили мене написати заяву, що я відмовляюся від російського паспорта, відмовляюся визнавати референдум. Ну, так, наче якийсь там президент чи із країни, що я там визнаю. Ну, але вони так чи інакше вони влаштували і це. Так, я писав заяви на ім'я тих людей, які там представляються окупаційну владу місцеву, що я відмовляюся, бунтуюся, і вони мене в бунті вивозять. Власне, ви згадали за паспорт. Примушували брати російське громадянство, російський паспорт? Так, звичайно, тисли на мене, дуже багато разів приходили. Ну, я в різний спосіб там, ясно, що ухилявся. Але це не була причина, те, що я не взяв паспорт, це не була причина, що мене вивезли. Отже, причина остаточна – це там їхнє вище керівництво політичне таке прийняло рішення і мене вивезли. На вашу думку, це таке ставлення саме до католицької церкви, чи Риму католицької, чи греко-католицької? Це ставлення до католицької церкви, яка включає в себе, і там в Мелітополі у нас є, конкретно в місті у нас є дві парафії греко-католицької церкви, є Римо-католицька церква, і по селах так само є ще і Римо-католицькі, і багато парафій греко-католицьких. Але це те саме ставлення до ПЦУ, бо місяць переді мною вивезли священника з ПЦУ. Власне, ви також згадали за псевдореферендум. Ось тут примушували, можливо, також взяти участь у псевдореферендумі? Чи до вас особисто, можливо, приходили і казали, так, поставте тут галочку, підпишіться, чи ще щось? Ну, я молився, щоб якось так оминути цю долю. І дійсно так було, що я якраз щось в дворі в нас стояв біля машини, там, не пам'ятаю, і побачив, що проходить мимо там, здається, жіночка чи чоловік, я вже не пригадую. Ну, хтось з урною, автоматчик іде в повній амуніції. І вони на мене подивилися і пройшли мимо. Думаю, ну, супер, дякую тобі, Боже, мені не треба навіть щось там. Але так люди ховалися, я знаю, зачинялися.
Хтось голосував за Росію. Ну, я думаю, що це не така вже велика кількість. Але багато хто голосував за те, щоб була Україна, навіть сварився з тими. Ну, ясно, що це все смішно. Ну, це все театр. Номера на машини вже почали видавати ще до референдуму. Тобто російські номера, типу місцеві, там, здається, цифра 185-й регіон. Це вони так пронумерували або Мелітополь, або Запорізьку всю область, я не знаю. Ну, але ці номера вони почали видавати ще до референдуму. Точно я бачив ці номера. Так. Чи викрадали вас, наприклад, насильно десь утримували по декілька днів, чи, можливо, навіть катували? Ні, слава Богу. Це теж наступне чудо наших бердянських, оця Івана і оця Богдана, які монахи, редемптористи, оці греко-католики, їх по сьогоднішній день їх вже утримують більше як півтора місяці. Ну, точно їх катували, допитували і так далі. Ну, я не можу пояснити, чому так сталося, що наших священників, ті, що служили в Мелітополі, нас просто вивезли. Так, оця Петра, який старший священник, там служив, його трохи побили, але мене навіть не били, взагалі волосина з мене не впала, мене навіть не шарпали. Так, кричали, погрожували, різні там гедоти говорили на мене, тиснули, примушували там мене зізнатися, що я чи наводчик, що я коригую нашу артилерію, там, чи що я переховую партизанів. Ну, вони зі мною спілкувалися так, наче я якийсь СБУшник. Але я, я казав ні, і все. Так? І вони там не застосовували ніяких тортур, нічого. Так? Тому, це теж якесь таке. Ну, я розцінюю як чудо. Так само, як я переходив лінію розмежування. Це таке чудо. Блокпости. Ви перетинали їх щодня, коли їздили? Чи якось, скажімо, був графік декілька разів, чи не було вам страшно їхати через блокпости? На початках я взагалі був сміливий. Я на блокпостах питався, чого ви сюди приїхали і так далі. До моменту, поки мене ДНРівці з автоматами не оточили і так мене там присунули, що я зрозумів, що краще б мені було взагалі мовчати. Тобто, бо не знаю, що в них в голові. Я коли після того їхав додому, думаю, я... Взагалі розуму не маю, що я так з ними говорив. Я спочатку був дуже сміливий. Після того я зрозумів, що краще добрий день, до побачення, дав документи і амінь. І по всьому. Так, бувало по-різному. Часто мене принижувало на блокпостах, особливо теж на початках. Погрожували. Всяке різне було. Чи це було страшно? Так, це було дуже страшно. Особливо після того, як мене з автоматами оточили, мені було дуже страшно, так. Але я знав, що мені треба їхати. Я їздив через блокпости на кожне село в будні ще. Ну, в неділю це ясно, але ще по буднях і в свята їздив. Це не був кожен день, це був графік, але це було регулярно. Ну, а бувало, що просто треба поїхати. От я родом з Нижнього Сіргоста, Херсонська область. Я старався по понеділках час від часу їздити до батьків. І поки до батьків дійдеш, там в різний час по-різному було. Зараз, я думаю, там вже десь біля 5 блокпостів. Спочатку було 5 чи 6, потім було 3, але зараз там побудували фортифікаційні такі всякі укріплення, споруди, то там точно збільшили кількість блокпостів. Ви коли їх перетинали, коли їздили, вони знали, що ви священник? Маю на увазі, можливо, ви були в рясі або підрясник, або авто було позначене якось? Ні, авто я не позначував, але я був підряснику завжди. Ну, на початках вони допитувалися, хто я, що я, але потім вже, коли бачили мене, вже навіть не зупиняли, просто пропускали. Але вони мінялися. Інколи мінялися раз на місяць, інколи от останній раз вже навколо Мелітополя ті дагестанці, я думаю, що вони стояли вже може, з серпня місяця по листопад, та вони вже мене знали. В обличчя знали, пускали, та й все. Бувало, десь раз так взяли, просто зупинили. Ну, давай, ми тебе постійно пропускаємо, давай глянемо, що там в машині. Глянули і відпустили. Але, знову ж кажу, були різні ситуації на блокпостах інколи. Інколи це так втомлювало, інколи це дуже пригнічувало. Особливо на початках я
Я старався робити такі дні, коли я не виїжджаю за місто, щоб з ними не спілкуватися, тому що це дуже пригнічує, це дуже втомливо. Так само внутрішній бунт, чому я там маю перед кимось звітувати, хто вони такі. Ну, це на початку таке було. Потім вже десь було якесь таке, ну, прийняття ситуації, що хочеш, не хочеш. Але це дуже виснажувало. Як для себе налаштовувалося, скільки дійсно виснажливо і дійсно страшно, незрозуміло, які люди стоять, що вони від вас хочуть, коли перетинаєте, наприклад, той блокпост. Як себе налаштовували? Можливо, перед тим молилися або, ну, скажімо так, знаєте, коли при спілкуванні з ними вже щось думали, такі заготовлені фрази у вас були, аби дійсно не починати і самому дуже нервувати, і їх дратувати? Ну, молилися ми завжди. Тут не скажеш, що перед цим просто помолилися. Є молитва на Вервиці, ми постійно молилися молитву на Вервиці. Це така молитва до Богородиці, де повторюється молитва постійно. Внутрішній мій ресурс, я думаю, особисто мій, закінчився ще в березні місяці. Це далі, це вже було не моє, а Боже. Так, були ситуації, коли я взагалі був в розпачі, у відчаї, і не знав, хто я такий, і що я тут роблю, і нащо це все. Але Бог, ну, піднімав мене, я вражений. Бог показував, навіщо я потрібний, особливо в ситуаціях з людьми. Ну, Бог через людей показував, що я там потрібний. А так само він і давав, я казав: Боже, або ти щось роби, зміни повністю ситуацію, або скріпи моє серце, просто дай мені сили це пройти. Ну, якось так. На блокпостах, коли спілкувалися з ними, ну, я, ну, спочатку я кажу, що я був дуже сміливий, але потім пізніше я, ну, чітко відповідав на їхні запитання, ніяких лишніх розмов, ніяких коментарів. На початку це були чеченці, і буряти були, і осетинці, і дагестанці. Ну, просто народи полонені брехнею. Полонені. І ми в цьому не живемо. У нас інша ментальність, у нас інший розум, у нас інше серце. Ви зазначаєте, що лишалися з людьми, тому що треба було людям. Як змінилася, скажімо, ваша робота з людьми? От, знаєте, люди приходили до храму, що питалися? Можливо, бачили, що настрої змінювалися, якось змінювали взаємодію з людьми? Окрім богослужінь, звичайно, у нас там ще пасторальна наша робота, це є біблійні кола, праця з дітьми, з підлітками. Це щодо так, але ще люди просто приходили на розмову. Люди в відчаї. Люди просто в відчаї. Люди в величезному страху, особливо тепер, коли там і мої батьки залишилися в Херсонській області, нас за двором моїх батьків паркується БТР. Коли їх просто там солдатів російських як комарів, як тарганів, їх кишить. Їх море, люди ясно, в великому відчаї. Люди, які не проживали окупацію, цього не можуть зрозуміти. І вже навіть тепер я вже до кінця їх не можу зрозуміти. Але я вам кажу, що я 9 місяців був в такому напруженні, що я не міг забути про те, що коїться навколо. Я не міг. Це такий стан, коли не можеш взагалі відпочити. Бо відпочинок у мене асоціюється хоч з якоюсь відчуттям безпеки. Але там, ну, цього відчуття безпеки взагалі немає, воно відсутнє. Коли не знаєш, кому що сказати, коли спілкуєшся з людьми, їх зондуєш. І ясно, люди в такому, такій напрузі живучі, вони шукали, щоб їх хтось просто вислухав. Взагалі, знаєте, в тих умовах окупації ми менше стали зайняті, тобто, ну, як сказати, зайняті ми не стали менше, але ми спілкування з людьми почали ставити понад якісь свої справи. Тому що раніше життя наше – це якась метушня, кожен чимось зайнятий. Так само, як я, священник, я зайнятий своїми обов'язками. Так, люди десь приходили зі мною, розмовляли, але я казав, так, на той час тоді, я не можу тоді. А в моїй окупації я зрозумів, що коли хтось до мене приходив спілкуватися, я відкладав всі свої справи. Бо я й людям говорив, знаходьте час і для сповіді, і просто поспілкуватися, тому що мені можуть мішок на голову одягнути, вивезти, чи щось зі мною зробити, і не буде священника. І люди цим користувалися, люди багато приходили. І тепер я теж інколи, ну, я стараюся постійно дзвонити, спілкуватися з людьми, і вони так само виговорюють свій біль. Тепер їх набагато тяжче, тому що ми їх там якось підтримували, давали якусь таку вогню, віри, ну, а тепер їх Святий Дух підтримує.
Робота з дітьми, оскільки діти є діти, повномасштабна війна повномасштабною війною. Тобто в дітей все одно має бути дитинство. Якось по-особливому з дітьми працювали, можливо, знаєте, не згортали всю ту роботу, яка була до повномасштабної війни, аби діти хоча б трохи могли розвантажитися. Так, от якраз я цим внутрішньо жив, що діти залишаються дітьми. Ми проводили табори, і весною в нас, влітку в нас був табір, і восени в нас був табір. Коли було тепло на море, я їх возив через день, так, через блок. Бувало по-різному на блокпостах, але я там старався, знав, як об'їхати можна. Так, возили дітей на моря, ми старалися з ним. І особливо останні дні, останні місяці, то щосуботи я старався приділяти суто дітям і з ними спілкуватися. І вони це цінували і бачили. Власне, день вашої, так би мовити, депортації з української землі на українську землю. Як це сталося? І згадайте, будь ласка. Зранку була служба, все як завжди. Зі мною був ще один священик, той, який пізніше через тиждень виїхав. І після служби у нас був сніданок. А ми ще помолилися там, потім у нас був сніданок. І вікно я просто побачив, як вже в нас під вікнами бігають з автоматами, і там двері виривають і все. Ну, я всім кажу, хто там зі мною сидів, кажу, так, мене сьогодні вивезуть. Я вже по інтенсивності їхнього бігання, вони перед цим не так зовсім це робили, я вже зрозумів, що сьогодні мене вивезуть, я просто встав, вийшов на вулицю. Ну, і вже потім почалося все, та? Тобто там руки вверх, там, до стіни, ноги на ширині плечей, там, ну і так далі. Там, таке не досить приємне, не дуже хочеться і згадувати. Мене довезли до Васильівки. За Васильівкою, коли підніматися нагору, за постом поліції є заправка «Укрнафта», здається, не пам'ятаю точно. І там вони зробили типу своєї митниці. Там ще мене взяли всі відбитки пальців. Зареєстрували про те, що що я видворін, і потім ще мене завезли ще за два блокпости, і потім ще два блокпости лишалося, і висадили. А, ще мені там перед російським прапором прочитали вирок мій, потім мене ще трохи підвезли, і я ще останні два блокпости я проходив вже пішки. Ну і так само проходив далі Кам'янське, і в Кам'янському вже зустрівся з нашими хлопцями. Це вже було на території підконтрольній Україні, так? Так. Йшли ось цей відрізок відстанністю пішки. Так. Самостійно, без супроводу. Там. Так, так, йшов. Мене інколи могли бачити російські військові. Там, хтось питався, хто я, що я, хтось просто дивився на мене здивовано, не міг зрозуміти, чому я йду. Ну, але хтось навіть там зупиняв, перевіряв мене, там, стій, там. Ну, автомати, як правило, це. Ну, ясно, я виконував всі накази, всі команди, тому що мене могли. Я розумію, що це передова, мене можуть застрелити, і я тому виконував повністю всі їхні накази. Ну, але так чи інакше, я йшов не просто десь там полями, я йшов трасою. В Кам'янському міст був підірваний. Ну, я підірваний. Мені говорили, мене підвезла 2 кілометри одна жіночка, яка там живе. Вона між селами їхала просто і сказала, що міст можна перейти через нього, але він весь в розтяжках, щоб я був обережний. Ну, я підійшов спочатку до мосту, подивився, думаю, краще не буду ризикувати, і пішов тією дорогою, якою їздять всі машини, через там такий яр, ніби таким болотом. Ну, і теж там пару людей жили, залишилося, які в Кам'янському, там один дідусь мені показав, як пройти, щоб було безпечніше, я пройшов. Ну і приблизно я думаю, що десь біля 15 кілометрів йшов. Я точно пам'ятаю, що я швидко дуже йшов. Але відстані я вже так не скажу. І коли я вже дійшов до наших хлопців, піднявся на другу частину Кам'янського, то побачив там між хатами, між розбитими хатами, побачив одного військового, ну розумію, що то вже наш. Я зрозумів, що то вже контрольована нашими військами територія, тому що побачив українською мовою написи «Увага, заміновано». Чесно кажучи, вже серце почало радіти, що я побачив українську мову. Не тому, що ясно, що заміновано, але що українською мовою написано. Бо перед цим скрізь було міни написано російською. І коли я вже піднявся наверх, побачив цього хлопця, почав кричати до нього, щоб він назвався.
Ну, бо далі я ж там не знаю, що далі робити, куди йти. До Запоріжжя, це Кам'янське, до Запоріжжя ще скільки там, 40 чи 50 кілометрів. Ну, там є що йти. І він цей дуже пильно на мене вдивлявся, а потім почав кричати теж до мене. Ну, мене звати отець Олександр, але на мене всі кажуть отець Сашко. Там так наші парафіяни. Я був підряснику. Він почав кричати «Отець», так «Отець». І потім кричить «Отець Сашко». Я думаю, так, хто це? І він дуже стрімко, швидко почав до мене бігти. І підбігає, дивлюся, це наш парафіянин, наш хлопець, вихованець наш, який був так само на наших таборах, що ми організовували. Він з перших днів пішов добровольцем і зараз Нацгвардії. Він мене підвів до своїх командирів, командири дали добро, мене відвезли до блокпосту. І з блокпосту вже поліція мене забрала. Мені вже привезли в Запоріжжя. В Запоріжжя я там пройшов швиденько фільтрацію. І я в шоці, та, тому що все так відбулося, неочікувано для мене. Перші дні, 3 дні я просто плакав, тому що ті люди залишилися. Я не знав, чим займатися, що робити. Зараз мене вже трошечки відпустило. Але на початках мені було дуже тяжко, особливо, коли я розумів, що думають ті люди, які там є, і що вони проживають, який страх. Так само тих всіх, які там зі мною жили, допитували. Там одна дівчина якраз була той час з нами, студентка. В неї автоматом тикали в спину, вона там, поки документи шукали, її підганяли автоматом. Теж вона перелякана. Ну, і так. Треба було потім в суботу, це в четвер мене вивезли, в п'ятницю. П'ятницю і суботу люди все розвозили, що можна. З церкви вивозили, ікони вивозили, церковний посуд. Ну, все начиння це церковне. І так само все, що можна з парафіяльного дому вивозили. Постачували воду з батареї. Я думаю, так, якщо до нас туди заїдуть, хай самі наповнюють воду, хай самі хай працюють. Так. Ну, тобто люди проживали цю велику таку трагедію свою. Ви зараз в Запоріжжі. Що далі? Знаєте, що буде далі? Далі буде воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь, як каже символ віри. Я не знаю. Далі буде деокупація Мелітополя, і я повернуся з ним, всіма нашими. Ну, не живу я таким ось-ось-ось-ось, там, 2-3 тижні, 2-3 дні. Ні, ну, це смішно. Я розумію, що це відбудеться. Коли відбудеться, не знаю. А сьогодні хочу жити якісно, служити якісно. Не хочу перетворитися на планктон. Не хочу перетворитися на якогось зомбі. Хочу і тут бути Божим слугою, що Господь Бог буде переді мною перекладати. Хочу йому служити. Отче Олександре, я вам дуже дякую за те, що ви поділилися своєю історією і віримо в швидку деокупацію, щоб дійсно могли повернутися до своїх парафіян. Дай Бог. Дякую.